Справжні друзі. Андрій і Миколка жили в одному будинку і вчилися в одному класі. Але Микола обходив сусіда стороною, тому що неодноразово чув, як деякі хлопці з їхнього класу дражнили Андрія, називаючи його баптистом, на що той нічого їм не відповідав. Андрій був у їхньому класі новеньким. От і сьогодні вранці дорогою до школи Миколка зустрівся зі своїми однокласниками Іваном і Олегом. Здалеку побачивши Андрія, вони вирішили наздогнати і поглузувати з нього. Порівнявшись з новеньким, вони почали кидати образливі вигуки. «О, баптист пішов!» – вигукнув Іван. «Чого ти мовчиш? Боїшся нас чи що?» Підтримав його Олег. «Ні, не боюсь», – тихо, але впевнено відповів Андрій. На очі йому наверталися сльози. Він вирішив прискорити ходу, залишивши образників позаду. «Дивний він якийсь», – подумав Миколка. «Може, він і хороший хлопець, але якщо всі глузують з нього, то ж не можу я відриватися від колективу». Трохи подумавши, чим би ще підколоти Андрія, Миколка згадав, що ні разу не бачив, щоб той з кимось побився чи посварився, і вигукнув голосно. «Та він навіть битися не вміє, боягуз!» Андрій знову нічого не відповів, а тільки озирнувся на хлопців і щодуху побіг вперед до школи. Серце боляче защеміло від несправедливих образ, а по щоках потекли сльози. «Я ж їм нічого поганого не зробив. І чому вони мене ображають?» – думав Андрій. У цей час йому пригадалися передпасхальні уроки в недільній школі, на яких так багато розповідали про незаслужені образи Спасителя. Він робив добро для людей, а вони розіп'яли його на хресті. Як Ісус реагував на це? Він зміг усе простити. «Але ж це так нелегко!» – зітхнув хлопець і вирішив попросити допомоги у Бога в молитві. «Любий Ісусе, ти знаєш, як тяжко мені прощати своїм кривдникам. Допоможи мені не гніватись на них і благослови їх». Ці слова він промовив подумки вже на порозі школи. Треба було поспішати, бо скоро пролунає дзвоник на урок. Андрій вже сидів за партою, коли до класу з понурим виглядом зайшов Миколка. Усю його хоробрість тепер як рукою зняло, адже розпочинався урок математики, якого він страшенно боявся. До класу зайшла вчителька і почала з найгіршого. «Перевіримо домашнє завдання». «Вибачте, але я на сьогодні не готовий. Я не зрозумів нову тему», – пробурмотів Миколка. У класі пролунали смішки. «Сміятися легко. Чому б комусь із твоїх друзів не допомогти тобі, не пояснити незрозумілу тему?» – промовила вчителька. «Та ж він ніколи нічого не розуміє. До нього туго доходить». Ніби жартома вигукнув Іван, чим дуже образив Миколку. Адже Івана він вважав своїм хорошим другом.
Андрій сидів за однією партою з Іваном і з подивом спостерігав за тим, що відбувалось. Він не міг збагнути, чому хлопці не підтримують свого товариша у скрутну хвилину, а навпаки глузують з нього. Після математики був урок фізкультури. Вимогливий вчитель фізкультури ані трохи не шкодував слабших учнів. От і сьогодні під час бігу Миколка почав відставати. «Чого ти там плентаєшся? Дивись, тебе вже й дівчата обігнали!» – суворо зауважив вчитель. Діти вибухнули сміхом. На очах у Миколки заблищали сльози, але переборовши образи, він побіг далі. До всіх невдач цього дня додалося ще й те, що після школи Іван та Олег запропонували піти на Морозиво. «Ні, я не можу, в мене нема грошей. Може, краще пограємо у футбол?» – нерішуче відповів Миколка. «З тобою в футбол грати?» – засміявся Олег. «Та ти ж слабак, бігати не вмієш. Ми більше не будемо з тобою дружити. Ти не вдаха, та й грошей ніколи не маєш», – обізвався Іван. З цими словами хлопці попрямували до лоточка з Морозивом. Залишившись наодинці, Миколка дав волю сльозам. «Ось це так, друзі», – крутилося в голові. «Я вважав, що Ігор та Олег – мої друзі, але вони дружать тільки, коли їм щось треба, коли пригощаю чимось або коли маю гроші. Якщо ж у тебе невдача, то сам давай собі раду». Почуття образи переросло у злість, але раптом за спиною Миколка почув чийсь голос. «Що трапилось?» Він підвів голову і занімів від здивування. Перед ним стояв Андрій, тримаючи в обох руках по Морозиву, одне з яких подав Миколці. Микола із здивуванням: «За що це?» Андрій відповів: «За те, що ти з мене глузував, тому що так нас вчить Ісус». Миколка почервонів. «Андрію, вибач мене». «Вибачаю», – відповів Андрій. «Давай будемо дружити». Микола замислився, а потім тихенько відповів: «Давай». Микола з Андрієм пішли в парк погуляти. Микола запитав друга: «Андрію, ти що, більше ні з ким не дружиш? Тебе обзивають баптистом?» «Ні, я маю чудесного друга. Він мене не обзиває. Він зі мною гуляє і зі мною робить уроки, на контрольних допомагає». «Я ще ніколи не бачив, щоб тобі хтось на контрольних допомагав і щоб хтось з тобою гуляв. Хто це?» – поцікавився Микола. «Я так само його ще ніколи не бачив. Це Ісус», – відповів Андрій. «Хто такий Ісус? Я майже нічого не знаю про нього», – не вгавав Микола. Андрій витягнув кишенькову Біблію і дав її Миколі. «Ти прочитай цю книгу і більше зрозумієш». Андрій і Микола розійшлися по домах. На другий день, коли хлопці зустрілися у школі, Микола з радістю вигукнув: «Андрію, дякую тобі за цей чудесний подарунок». Коли Микола витягнув Біблію, якраз проходили біля них Олег та Іван. Вони вирвали з рук Миколи Біблію і побігли вигукуючи: «Святоші, святоші!» Микола почав плакати, але Андрій його заспокоїв і запропонував ходити в недільну школу. Микола погодився. Він пішов одну неділю, другу, і йому сподобалось. Згодом він став регулярно відвідувати недільну школу. Пройшов місяць, і Олег з Іваном підійшли до Андрія і Миколи попросити вибачення. Хлопці помирились,
Пізніше Олег з Іваном розповіли свої пригоди новим друзям. «Якогось вечора ми з Олегом вирішили почитати вашу книгу. Ми почали читати, але не все зрозуміли. Тоді ми попросили свого сусіда пояснити нам. І як пізніше виявилось, цей сусід знайомий з Богом, він християнин. Він нам все пояснив і теж запропонував ходити в недільну школу. Тепер ми християни». Хлопці ще довго говорили і вибачались один перед одним. Вони були надзвичайно раді. Ісус об'єднав їх.